На Сполучені Штати суне нова хвиля негоди. Так звана тропічна депресія 16, яку зафіксували в Карибському морі, може посилитися до тропічного шторму. Про це повідомили в Американському національному центрі дослідження ураганів. І наразі стихія вирує на відстані близько 150 кілометрів від Нікарагуа. Швидкість вітру сягає там 55 кілометрів за годину. Буревій може дістатися берегів США вже цими вихідними.